да, они уже реально перебрали. Я знаю, мать, через те же там что-то два и Шурин! Так, Шурин, ты отвлекай людей. Алло. Готуйся в кадр бігом. Шурин прийшов. Заводимо їх по одному, питаємося, як їх справи, а потім вже. Так, дивися, ефірних ляпів не буде. Пацани, ще разочек. Інтерактив, фабриканти, квитки на фабрику. А, стоп, де фабрика? Де фабрика? Ладно, де фабрика? На заводі. Доброго ранку до тих, хто до нас приєднався. Ми на морі, ми в Любимівці, чекаємо на вас, аби з 23 по 25 липня якісно в Орловці провести час на легендарному фестивалі пісні моря. Олі, це ж я тобі на дні. Дякую, Сашенька. Квіточка, її можна їсти. Це да. Перші квіти, які корисні. Приїжджайте всі на фестиваль пісні моря, тому що тут на Зоряному березі у нас буде просто феєрія. Стільки зірок на один квадратний метр, світ ще не бачив. Ну зараз ми покажемо декілька пробничків. Так, єдине, що трошки пізніше. Єдине, мабуть, коли не буде, це все-таки Ван Дам не приїде. Вандам не приїде. Не приїде. Ну не зміг він, просто не зміг. Перед тим запиталася вас, просто сьогодні день Нептуна. Ми, знаєте, таке свято, яке святкують в усіх піонерських таборах. Ну, а зараз не піонерські, просто табори, просто місця для відпочинку дітей. Ми питалися вас, що вам запам'яталося саме в літніх таборах. Я в першому лагері в 12 років навчилася плавати, цілуватися. Ну, просто латиниця написано. Це що, Клочкова пише? Готувати у юшку. І знайшла вірну подругу на все життя. Оксана написала. Бачите? Оксана Клочкова. Там всі смски так складно читаються. Ні, ну це просто написано латиницею. Мазали зубною пастою вважатих, якщо б ви бачили їх утром, які вони були. Ну, я думаю, були щасливі. А потім вони якісь сині були биті. Доброе утро, подъем. Как у вас там классно? Хочу к вам, Ваня, Луганск. Вань, так приезжай, мы еще тут будем два дни точно, а потом Саша, Сергей, Маша Красильна, Андрей Даманский гидно возьмут эстафету свою. Так, всем привет, когда еще фабрика Суперфинал будет в Одессе? Давайте зараз запитаемся у тех, кто у нас представляет фабрику Суперфинал. Кто сегодня у нас долучается до ранкового эфира программы «Підйом» на новом канале? На Зоряному березі! Стас Шурин! По одному, Коля. Ви будете у нас як дозіровками, розумієте? Бо українцям не можна показати всіх фабрикантів одразу. Ви, напевно, почнуть думали, що падати. Вам хочеться, та? Ні, це живий Стас Шурин. Доброго ранку тобі. Привіт. Сідай. Сідай. Привіт. Сідай. Привіт. Сідай. Ти вже... Слухай, Шурин, ти після українського туру, який вже в тебе? Другий тур? 82-й. 82-й. Ти маєш спілкуватися вільно українською? Ану, давай. Ні, ладно, чекай, я хочу, щоб Шурин став. Я не можу. Ооо, Шурин з українським. Стаска, почекай. Ребята, от, ставай. Дивіться, що робить з людьми все-таки слава, тури і так далі. Був скромний парень, дивіться, яку бадягу собі купив. Який у нас красивий перстень. Подарували чи купив? Подарували. Подарували? Ооо. А, знаєш, все так погано, як я думав. Новий роман у Стаса Шурінця. Може нам Коля Серга розкаже? Новий Талян у Стаса Шурінця. Колька, Серга, ходи до нас. Коля Серга! Тому що він же в нас. Коля Серга. Привет! Нет, ты тебе микрофона, Коля, прости. На. Сідай, Коля. Я буду говорить про так, спочатку перше питання до Шурінця. Шурінц, ну як ви там? Ну бігом розказуй, тур, де наступне місце? Тур отлично, городов не помним, їх дуже багато, зараз у нас кримський заїзд. Воспринимают, кстати, нас так же тепло, как и в самом Крыму, в принципе. Потому что вас любят, правда? Классно! Вас любят! Да. Коля, one question to you. Пісні моря. Ви берете участь в піснях моря? Ні. Ні? Стас, вперед, я ні. Я буду його моральною підтримкою, я буду ходити по Одесі в це время з автоматом, в формі. Чо так? Воєнна обов'язковість, ну ненадовго. Тебе загробастило в армію чи що? Не зовсім, я на воєнній кафедрі, я думаю, що зараз все буде окей. І скоро я вернусь к вам, уже настоящий мужчина, як в пісні. Чекашка, ти будеш, ти як переможеш станем, давай на це. Артемех! Мех! Мех! Мех, до речі, дуже яскраво посміхається Борюсику. Так, ребята, дивіться, Артем Мех посміхається, у нього вже всі шанси з Борисенко. Ну да, ну да. Старичок, тебе ми побачимо на піснях моря? Конечно, а как же, будем рвать и выступать. Слухай, а Мех, ти давно не бачила, ти хоч заходить в гості інколи, а ти в нас давно не був, як тебе там? Є дівчина? Та я ж, да, вже тут.
Жалишься? Давно пасіки на цвет. Та я бачу, ти в такий колір обличчя, ніби ти тут поховий продаєш. Я в окруженні поджаристих дівчат, тут все нормально, все схвачено. Тут море, пляж, сонце. Але Оля може підвідати, зачіска на місці, все гаразд, підкачався малий. Слухай, незабаром ми одружимося, напевно, що. Ну, Меху, поаплодуйте, він красавчик. Слухайте, я вже часом скажу, я вже...